Декілька років тому назад я придумав собі таку традицію, щоб у свій день народження, 1 лютого, не бути у Варшаві, принаймні. А в ідеалі це взагалі відвідати якусь нову країну для себе. О, так, це я. Я зараз на кордоні. Питаєте, як я докотився до такого життя? Ну, задовго до дня народження я починаю шуршати інтернетом у пошуках того самого місця на ту саму дату. Цього разу було все стабільно. Як тільки я знаходив райський куточок і намагався втиснути його у свій план, Всесвіт просто показував мені середній палець. Бо сезон дощів, довгий переліт, занадто холодно, квитки за мільйони. Але, як бачиш, я вижив і навіть кудись доїхав. Наступним квестом було пакування валізи. Це мистецтво впихнути невпихуєме. І таким досить непоганим випробуванням для мене стало, як правильно впакуватись в один рюкзак, так, щоб вилітаючи звідси у мінус 13, тут не замерзнути, і опинившись тут у плюс 15, не спаритись. Ну і фіналочка. Третій квест виявився найлегшим і неочікувано найприємнішим. І майже стандартна операція після прильоту – це взяти машину на прокат. І цього разу я взяв собі отакого монстра. Знаєш, що найцікавіше? Дивись, це польські номера. Я не знаю, якого дідька вони сюди попали, але прикольно. Буду їздити на польській машині по Іспанії. І так, в додатку це ще й гібрид, тому пердіти у повітря будемо теоретично трошки менше. А от пошук авто на ці 3 дні остаточно добив мій мозок. Оце ціна за 3 дні оренди. Так, ти все правильно бачиш. Проте я вирішив себе побалувати і взяв тачку за просто космічні 5 євро за весь період. Коротше, якщо ти бачиш це відео, це означає, що я пройшов усі рівні квесту, тож сідай зручніше, зараз розкажу свої враження. На цей великий для мене день у мене були великі плани. І мене чекала дальня дорога. Тож поки я кручу баранку, розкажу тобі про тутейший стиль водіння. Він, так легко кажучи, гарячий, як і самі іспанці. А амплітуда вагається від абсолютного І пофігізму. вони так вже їдуть хвилин 5. Ані один не може обігнати, ані другий не піддається. Ну і так собі їдемо. До емоційної лайки на дорозі. преш? Ну їдь вже! О, мама мія! Але 2 години пролетіли дуже швидко, і уважний глядач здогадався, що саме я собі запланував на цей день. Я зараз на кордоні, і отам майорить британський прапор, а це іспанський. Кордон я пройшов, і це був найшвидший з усіх кордонів, які я коли-небудь проходив там, де є перевірка. Тобто не враховуючи ті кордони, які є всередині Євросоюзу. Іспанці взагалі, я підійшов, він такий на мене глянув, проходь. Навіть документи не дивився. Британці подивилися мої ID, казали, чудово, ввали собі. Все. Тобто секунд 40 у мене зайняв перетин кордону. Клас. А тепер твоє улюблене. А ти коли-небудь ходив по злітно-посадковій смузі, і щоб ще й було це легальне? А? У світі є одне місце, де ти можеш спокійно і легально пройтись по злітно-посадковій смузі. І це дорога у Гібралтар. Тут є аеропорт, прикинь, злітна смуга якого перетинає звичайну дорогу. Літак летить, бам, шлагбаум. Усі стоять і чекають. Коротше, землі мало, скеля одна, тому аеропорт будували там, де хоч якось було рівно. Ось я зараз перетинаю злітно-посадкову смугу. Літаків поки що немає. Один пролетів, я не встиг, на жаль, на нього. Зараз цей прохід, ця дорога відкрита тільки для пішоходів і велосипедистів. Машини пускають іншим шляхом, здається, зробили якийсь тунель. Це якийсь прикол. Ні, реально, це прикол. Ну і перейшовши цей аеропорт, можна відкрито і прямо сказати: «Вітаю тебе на Гібралтарщині». Гібралтар – це британська територія на самому півдні Європи. Невелика ділянка суші на краю Піренейського півострова. Назва походить від арабського «Джебель Тарік» – скеля Таріка у перекладі. І спойлер – скеля тут реальна головна зірка. Дронам, на жаль, тут не раді, тому що це військова зона з аеропортом, тому Google Maps – мій єдиний легальний пілот. Місця, що кіт наплакав. Усього лиш 6,7 квадратних кілометра. А живе тут близько 34 тисяч людей. Щільність така, що сусіди знають про твоє життя більше, ніж ти сам. Іспанія, до речі, досі з цим не змирилась і вважає, що Британія тут трохи перегнула. Тому Гібралтар – це ще й маленький геополітичний серіал без фіналу. І одразу при самому вході перше, що кидається в очі, це двоповерхові британські автобуси. Майже усі написи англійською, а не іспанською. Номерні знаки у британському стилі і класика Британії.
Куди ж без неї? Сама країна, вона ж не є супервеликою, досить маленька. Тому я вирішив сюди не заїжджати машиною, а походити усе пішки. І мені здається, я трішки перерахував свої сили. Переді мною шалений підйом сходами, і треба буде дістатися аж от туди наверх. Ну що ж, як то кажуть, в бій. Я такий впевнений у собі. Нафіг мені той автобус. Ніфіга. Якщо приїжджаєш на Гібралтар і хочеш піднятися на самий верх, краще поїдь автобусом. От і замахаєшся йти. Я, на жаль, прийшов на зупинку, і з цієї зупинки вони їдуть тільки вниз, тому назад дороги нема. Ще хвилин 30 вверх. І вхід на усю цю територію виявився платний. Якихось нещасних 30 британських грошиків, що, в принципі, не є мало. Ну що ж, поїхали дивитись. Що ж за ті 30 грошиків можна тут подивитись? З кожним метром підйому види стають тільки крутіші, а це ще навіть не фінал. Тож що таке Апер-Рок і з чим його їдять? Це природний заповідник, який займає майже усю верхню частину скелі. Фактично, це окремий світ над містом. Величезна зелена арена посеред каменю, де зібрано усе найцікавіше. Тунелі, оглядові майданчики, легендарні печери і ті самі нахабні мавпи, які вважають, що це ти у них в гостях. По факту, так воно і є. Ну і легенд, тут більше, ніж місця для парковки. Гібралтар – це не тільки скеля зверху, на яку я досі продовжую здійматись. Це ще й система тунелів в самій скелі, прорубаних вручну солдатами. Почали їх будувати ще у 18 столітті, а мета, звичайно, оборона. По що їх будували? Ну, тому що під час великої облоги Гібралтару британцям потрібно десь було якось обороняти цю частину території. Їм потрібно було вести вогонь з несподіваних місць, десь ховати гармати і обороняти цю скелю, а також контролювати підступи. Тому тунелі й давали вирішальну перевагу. І тут така плавна підводка до першого пункту на скелі – тої самої підземної історії Гібралтару. Перше, до чого я дістався, це ось такі тунелі. Тут при вході тобі видають касочки. Все, тепер можна. Частину тунелів розширили вже у 20 столітті під час Другої світової війни, тим самим перетворивши Гібралтар на справжню підземну фортецю. Тобто можна сказати, що Гібралтар не просто обороняли, а його прогризали. Приблизно 60% території Гібралтару – це суцільна скеля, яка уся просто пронизана тунелями, в яких дуже волого і весь час капає вода. Ці тунелі використовувалися для оборони самого цього Гібралтару. Це була найвужча частина між Африкою та Європою, через яку проходили усі кораблі. Тому той, хто контролював Гібралтар, контролював весь флот. По факту усі ці тунелі готувалися до усього, чого тільки можна. До оборони, до воєнних госпіталів. Просто, щоб перетривати облогу. Зараз вони використовуються як музей. Деякі печери навіть використовуються як концертні зали. Так, тут проходять концерти в печері. Реально. Я до цього ще повернусь обов'язково. А зараз продовжуємо свій підйом. Іду вже години півтори і досі не дістався до верху. І так, забудь все, що я тобі говорив про автобуси. Вони тут не працюють. В сенсі, вони тебе довезуть до якоїсь нижньої точки, а далі потрібно або на своїх двох іти, або викликати якийсь трансфер. Вони тут їздять. Грошей, напевно, коштують багато. Не знаю, я не перевіряв. А я тобі чесно скажу, сам кайф по Гібралтару полазити саме по цій скелі. От звідси, по-перше, відкривається шалений вид, мабуть, як в Монако. Не знаю, я не був ще поки що в Монако. Але тут зверху, ну, місто як місто. Тобто сама суть у цій скелі. Тобто ти її ходячи, прям починаєш відчувати, дивитися. Вся історія тут заникана. Класно сказав. Вся історія заникана в скелі. Ну і ще тут роумінг. Незважаючи на те, що я знаходжуся ось буквально в 1 кілометрі від Євросоюзу, ось десь там от, тут цей роумінг не діє, тому я лажу без зв'язку. Отак от. Як потім виявилось, це я загубив. Треба було просто вручну обрати іспанську мережу. Вона ловить там по всьому Гібралтару. А ще я переживаю за те, щоб встигнути зробити повністю весь свій план до того, як стане темно. Тому що на карті воно виглядає ніби таке маленьке. Але тут ти прешся весь час вгору. Йолки-палки, прешся і прешся. І кінця тому і краю не видно. Я вже майже на самій вершині, і от тепер звідси починають відкриватися вже які-не-які види. Проблема в тому, що я дуже спішу. Я дуже спішу і починаю забувати текст, і через це нервую. Тож, вибачай, будь ласка, деколи він буде не супер насиченим емоційно, як ти того очікуєш. Але я обіцяю, я виправлюся.
колись от звідти з самого низу можна було нагору дістатися таким вагончиком. Але зараз немає такої можливості. Тільки на двох ногах або таксі. Зараз буду знайомитися із місцевими жителями. Добрий вечір. У мене є вхідний квиток. Дякую за розуміння. Мав я всіх вас в одному місці. Я так і зрозумів. Одна з головних визначних пам'яток Гібралтару – це лісові макаки або маготи. Тут вони зустрічаються у величезних кількостях в дикій природі. Більше того, існує повір'я, що Гібралтар належатиме Великій Британії доти, доки тут збережеться хоча б один магот. Тільки що, на жаль, я не зняв половий акт. З 1855 року ці тварини знаходяться під офіційним заступництвом військово-морського флоту Великобританії. Магот зображений навіть на гібралтарській монеті номіналом 5 пенсів. На іншій стороні зображено королеву Єлизавету II. Популяція приблизно 300 особин у 5 таборах. Вони живуть вільно серед туристів. Легенда говорить, якщо мавпи зникнуть з Гібралтару, так само може зникнути і британський суверенітет над ним. Ця історія настільки відома, що під час Другої світової війни Уінстон Черчилль наказав поповнити їхню кількість, коли вона різко впала. А ось для туристів ці мавпочки становлять певну небезпеку. Вони можуть схопити телефон чи фотоапарат, або навіть відкрити рюкзак і витягнути звідти речі. Так, і він відкриває рюкзак. Be careful with your bag. I know. You try to open your bag. I know. That's dangerous. That's why I want to put it down. Alguien ya no la bolsa. De hecho, va a tirar la bolsa. Колега, Mira, ¿tú qué te- таке правило. Завжди носи рюкзак перед собою. Завжди. Тому що може статися ось таке. Один із цих колег дуже вправно застрибнув на польського туриста, за секунду відкрив рюкзак прямо на спині і блискавично витягнув пакет. На щастя, там були лише речі, тож інтерес швидко зник і все можна було спокійно забрати зі скелі. Тож, як ти бачиш, почуваються вони тут прекрасно. До людей давно звикли, а з гідами у них, здається, взагалі якісь свої схеми. Сидимо тут з колегою, відпочиваємо. Милуємося видами. І, до речі, про види. Поруч із місцем тусовки мавп є оглядовий майданчик. З одного боку панорама міста, з іншого – скляна підлога. Тож можна трохи полоскотати собі нерви, ступаючи по склу разом із мавпами. Ну бо куди ж без них? Недалеко від мавп є трохи заховане і не дуже популярне місце. Знаєш чому? А ця локація присвячується усім тим, хто боїться висоти. Коротше, вони зробили підвісний міст, назвали це як нова локація, але забули його відкрити. Тому насправді треба буде пройтися і просто подивитися на цей міст збоку. Слухай, ну зі сторони воно дійсно дуже круто виглядає. Такий вид на порт, вид на Іспанію. Шкода, що він закритий. І поки висока тема триває, Охарас Батері. По-перше, це колишня артилерійська батарея, а по-друге, це найвища точка цієї крихітної країни. 426 метрів чистого повітря вниз. За мною якраз оцей от найвищий пункт і ця артилерія. Ось така от маленька гарматка тут стоїть, яка дивиться прямо на Африку. З іншої сторони є ще одна артилерія. Ось. І, відповідно, вся країна туди. Класний панорамний пункт, звідки відкривається вид на Іспанію і на Африку. Ось о. Оця от гора. Це вже є Марокко. Тому привіт африканцям! Вид зверху, ну як вид зверху. Що тут? Нічого не додати, не забрати. надивилися згори, тепер знов пірнаємо під землю. Тут також є шанс полазити у підземеллях, подивитися усі ці залаштунки, ось привітатися з товаришем. Добрий вечір. Як ваші справи? Все добре, так? Чудово. Ось, і піти далі. Прямо під скелю, тому що під скелею Гібралтару ховається Saint Michel's Cave – природні вапнікові печери, які формувалися сотні тисяч років. Про них знали ще в античні часи. Колись люди серйозно вірили, що це вхід у підземний світ. І коли ти заходиш всередину, починаєш розуміти чому. Величезні зали, сталактити і сталагміти – усе виглядає так, ніби це декорації до фентезі. Сьогодні тут концертний зал, світлові шоу та різні події. А тут, власне, і проводять ці концерти, про які я розказував раніше. Головна зала, яку називають катедральною, вміщує близько 400 людей і має таку акустику, що мурашки гарантовані. Під час Другої світової війни печери готували як укриття і госпіталь на випадок масованих авіаударів. План був серйозний, але, на щастя, використовувати їх за призначенням так і не довелось. А ще є легенди, що колись печеру вважали безодною, ніби вона веде до Африки.
Існувала навіть історія про тунель до Марокко, якими мавпи могли перебратися на скелю. Чи правда це? Сумнівно, але звучить красиво. Гарний краєвид, скажи. Це крайня точка мого маршруту на сьогодні. І тут символічно можна підвести такі проміжні підсумки. Я пройшов всю країну пішки, далі нема куди. Далі тільки Африка. Вон вона там, її видно. Це місце називається Европа Пойнт. І дехто помилково може подумати, що це найбільш південніша частина Європи, але, на жаль, ні. Це просто найпівденніша точка Гібралтару. І, до речі, це одне з найближчих місць Європи до Африки, а ще місце, де Атлантичний океан зустрічається із Середземним морем. Ну, десь отут. О, прикинь, країна маленька, а в них є тут навіть свій водоспад. З назвою вони не заморочувались. Europa Point Waterfall. І, до речі, він зовсім поруч. Прямо біля Europa Point – стадіони. Поки я йшов до самого краю, минув щонайменше 3, і на кожному з них хтось грав. Атмосфера така, ніби це місцевий спортхаб. Британський вплив тут відчувається сильно, тому футбол – майже релігія. Сміх сміхом, а у них є навіть своя збірна по футболу. Домашні матчі якої вона проводить на стадіоні Вікторія. Він вміщує приблизно 5000 глядачів. І для території розміром із невеликий район міста цього більше, ніж достатньо. А ще тут люблять регбі і крикет. Ну, бо традиції. А зараз трішки про урбаністику. Вже на крайній точці Гібралтару я зрозумів, що енергії від моїх батончиків просто не вистачає, і якось потрібно повернутися назад. Якраз під'їхав автобус, і ми зараз попробуємо проїхатися локальним транспортом Гібралтару. Насправді, автобус як автобус, нічого незвичного. А коштує усе це діло чуть більше 2 євро за одну поїздку. Загальна довжина автомобільних доріг на Гібралтарі становить всього лише 29 км. Грошики тут британські, а рух правосторонній. Щоправда, дуже часто немає де взагалі пішоходам пройти, ані там, ані там. Де-не-де, тільки ось такі от стежинки. Вулички дуже вузенькі і тротуарів для пішоходів в принципі немає. Але ніхто не кричить, якщо ти йдеш по дорозі. Загалом для пересування Гібралтару можна обійтись і без транспорту. Буквально 14 хвилин, і я вже на протилежній частині півострова. Час прогулятись містом. Довкола відчувається Британія. Час від часу натрапляєш на символи Гібралтару. Але здебільшого тут ловити майже нічого. Мабуть, я потрапив у мертвий період. Такі пусті вулиці, все закрито. Не знаю, чи то через неділю, чи то через те, що тут взагалі нікого немає. Людей майже нема, усе зачинено, а знайти місце, де поїсти, виявилося тим ще квестом. Одна якась відкрита кафешка, от туди ми і зайдемо. І як же ж інакше, ніж завершити цю подорож у Британію не в британському барі, не з британською їжею і не з британським пивом. З днем народження мене! Отож, поки ще не зовсім стемнішало, і сидячи під цим апельсиновим деревом, це якраз саме той час, щоб підвести підсумки про саму країну Гібралтар. Для мене вона буде асоціюватися тепер із історією, війною, тунелями і макаками. Насправді більшу частину самої країни займає оця от скеля. І приїжджаючи сюди, ти будеш лазити власне по ній, тому що по самому місту немає особливо що дивитися. Звичайне британське місто, трошки підроблене під європейський стиль, а сама історія, сама фішка, вона знаходиться саме в цій скелі. Туди ти й підеш. Чи жалкую я, що я приїхав сюди не на машині? Мається на увазі, що заїхав всю країну не на машині? Абсолютно ні. І тобі не раджу, тому що ти будеш паритися, де її залишити. Потім і так більшу частину часу ти і так проведеш на цій скелі. А туди на машині, на жаль, не заїхати. Ну і тепер сам Гібралтар. Чи воно того вартує? 100% вартує. Як мінімум зробити собі галочку на тому, що ти відвідав нову країну або частинку країни. Я не знаю, як хто вважає. Хтось вважає, що це Британія, хтось вважає, що це окрема країна. Тут же вирішувати тобі. Особисто я галочку поставив. З макаками привітався, по злітно-посадковій смузі походив. Мені все сподобалось. Звісно, що усі розумні думки приходять уже після того, як зняв усі кадри і попрощався, і зробив всі підсумки. Але ми зробимо це підсумки номер 2. Знову ж таки, переходячи злітно-посадкову смугу, тут мене осінило. У саму країну я приїхав о 12-й годині. На годину станом на 5 вечора я пройшов усі точки. Насправді, одного дня вистачить. Чи я біг з
Спочатку так. Спочатку я переживав, що я буду не встигати, трошки прискорював темп, ну ти пам'ятаєш. А потім зрозумів, що кожна локація насправді не вимагає багато часу. Ти можеш провести там хвилин 10 максимум. Тунелі не займають багато часу. Вони не є великі, вони є короткі. Печера прям клас. Я б там залишився на якийсь концерт, якого, на жаль, сьогодні не було. І це теж зайняло в мене хвилин 10. Найбільше часу я провів зі своїми родичами, ну тобто з макаками. Там дійсно я повеселився. Одного дня достатньо. Тому моя порада: якщо ти приїдеш сюди зранку, десь так на 10-ту годину, то ти встигнеш все 100%. Не будеш гнати сильно, спокійно пройдеш усі точки, поздоровкаєшся з макаками, подивишся на печери, на тунелі, навіть спокійно з'їш обід. В мене з обідом і з проїздом на автобусі вийшло до 7 годин, навіть менше. Зараз я вже чапаю до машини і на цьому буду завершувати свою пригоду в Гібралтарі. Бачимось у Малазі. Малага – це взагалі інша історія. Тому воно вийде окремим відео. І з'явиться воно ось тут.